Мої вітання, ми розпочинаємо наш вечірній прямий ефір. 3 тижні карантину – перші оцінки ефективності влади. Їх аналізуватимуть наші гості. Депутати обласної ради Тарас Виноградник. Вітаю вас, пане Тарасе, та Святослав Некорович. Панове, хочу розпочати із коротенького соціологічного опитування, яке проведене Київським міжнародним інститутом соціології. 40% українців назвали дії влади у боротьби з коронавірусом успішними. 48% висловили протилежну думку. 17% респондентів відзначають, що влада успішна у забезпеченні доступності медичних послуг для громадян. 70% висловили протилежну думку. Оцінюючи обмежувальні заходи і введення карантину, 49% опитаних відзначили, що вони були прийняті вчасно. 38% вважають, що влада запізнилася із протидією епідемії. Ще 5% дотримуються думки, що такі заходи були вжиті передчасно. Це опитання робилося шляхом телефонного дзвінка. Опитали 1500 осіб у всіх регіонах України за винятком окупованих територій Донбасу і Криму. Отже, логічне питання. Чому влада так довго зволікала, знаючи, яка ситуація вже розвивалася у Китаї, натомість продавали маски і все, що могли продати? Ну, перш за все, точно питання не до мене, не до мого колеги Святослава, а до влади. Але оцінку ми, мабуть, можемо дати, і вона має бути базуватись на аргументах і фактах, перш за все. Дивіться, не треба далеко ходити, якщо керівник департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації каже, ми моніторимо ситуацію вже починаючи з нового року. А в той же час у нас проводяться на території області масові заходи. Ми знаємо Різдво, колядки, естафетні турніри, бігові забіги, посадки дерев разом всі. Тобто у мене нерозуміння ситуації. Тобто одні знають і моніторять, а другі не знають, і в той же час люди хворіють. Тобто права рука не знає, що робить ліва. Друга ситуація. Чому влада не готова? Мені здається, це брак професіоналізму і людей, які готові брати, приймати рішення і нести за них відповідальність. Чому? Тому у нас відбуваються такі речі. Ну, дивіться, треба розуміти, що Україна була зайнята кадровими призначеннями і кадровими війнами замість того, щоб готуватись до цієї інфекції. Тобто ми під час підготовки ми змінювали уряд один на другий. Тепер ми черговий раз поміняли під час епідемії міністра охорони здоров'я. В області, я чуть-чуть поправлю Тараса Тофіловича, немає керівника медицини. Тобто ми керівника департаменту не маємо, тобто є виконуючі обов'язки. Тобто там взагалі кадровий голос страшний, тому на сесії бачили, що доповідала людина, яка взагалі не орієнтується в медицині, вона, здається, бухгалтер, якщо не помиляюсь. То ми маємо страшний кадровий голод, і замість того, щоб влада готувалася і готувала лікарні, вони займалися перетурбацією, переподілом призначень, сфери впливів і так далі. Ми бачимо, що поки в нас відбувається коронавірус, тарифи на електроенергію для великої промисловості значно зросла. То ми маємо якісь такі ще підкилимні ігри на фоні загальної державної біди. А якщо чуть-чуть опуститись до рівня області, то ми розуміємо, що ця біда почалася дуже давно, тому що самі лікарі вже почали хворіти десь місяць тому. Тобто я в жодному разі не хочу якусь паніку сіяти, але те, що ця біда почалася в нас в області значно раніше, ніж був зареєстрований перший випадок в Чернівцях, це факт. Більш того, це підтверджує слова, щоб я не помилився, людина, яка відповідає за моніторинг ситуації в області, яка сказала, що ми вже перехворіли. Тобто 50% Прикарпаття перехворіли. Ну, така була заява десь буквально 2-3 дні тому. Тому воно вже відповідає дійсності. І замість того, щоб готувати наші лікарні і захистити медиків, тому що, повірте, медики найбільше панікують, вони напряму стикаються з небезпекою. Тобто замість того, щоб підготувати медиків і медсестр, забезпечити їм засоби, ми мали дербан посад. Я бачу, я перепрошую, у нас є телефонний дзвінок, надам слово телеглядачеві. Слухаємо вас, доброго вечора. Алло, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Слава навіки Богу Святому. Прошу. Я хочу вам дати питання, коли це скінчиться той... Та епідемія, не то вже надоїло, то щоб ні транспорт, ні діди, нічого, що стало, коли це вже припиниться? Спасибо. Нічого не діде, ні. Людей вже... Дивіться, то, що ми, з чого я почав, це професіоналізм на займаних посадах і прийняття управлінських рішень. Не можна зараз уже в розвинутий час, це вже не Радянський Союз, так? Чому, так як тоді колись там Берія чи Сталін дзвонив і казав, там, «Страні нужен ліс» і пів Карпат виробили. Тобто не можна просто забороняти якісь речі. Людьми треба проводити роботу, їм треба розказати, чому вводяться такі чи інші заходи і пропонувати альтернативні моменти. Тобто, якщо ми сказали, що не їздимо громадським транспортом,
транспортом. А ви подумайте, а чим тоді їздимо? Друге, якщо ми сказали, не виходити з хати, а як тоді забезпечити продуктами? Якщо ми сказали, закриваємо бізнес, а за що тоді жити? І таких питань є дуже багато, їх можна набрати тисячі. Але розумієте, у влади, на то вона й влада, їм вже делегували повноваження. Вони мають давати відповідь і вони мають бути готові до цих ситуацій. Ця ситуація з коронавірусом, вона більше, розумієте, мені здається, популістична, бо вона роздмухана з певної сторони. Бо якщо професіонали, вони би мали дійсно працювати на випередження, ще в листопаді місяці, я би хотів спитати, де наше зовнішнє управління зовнішньої розвідки, та чому не моніторили ситуацію, що відбувається в Китаї. І можна було попередити таким чином і владу, і виконавчі гілки, і ті, хто відповідають за ці процеси. А тим паче органи місцевого самоврядування. Коли закінчиться, коли ми будемо більш відповідальними при своєму виборі, коли йдемо на виборчі дільниці вибирати. Тому, перш за все, вже, мабуть, люди говорять, що не тільки прапор, не тільки молодь і нові обличчя, а перш за все має бути професіоналізм і бачити, що людина зробила за своє життя. І хоча б прослідкувати, не лінуватись, яка була позиція на протязі хоча б останніх 5 років. Це моє думка. Та, власне, та помилка. Чому нема чіткого плану дій? Хоча можна було зробити висновки і втілити їх в життя. Я дуже поділяю хвилювання глядача, тому що я розумію, що у людей закінчуються сьогодні гроші. То люди не мають того запасу. Ми не Німеччина чи якась розвинута країна, де люди мають якийсь певний запас грошей, і де банки дають кредити під мінімальні відсотки. Обіцяли тільки 1000 для пенсіонерів. Тепер пенсіонерки мають менше 4000. Більш того, от я сьогодні відкрив рішення Кабінету міністрів, і мені стало страшно. Вони сьогодні дозволяють ломбарди. Тобто вони сьогодні хочуть залізти не тільки в кишеню до українців, вони ще хочуть винести майно з житла у звичайного українця. Тобто влада настільки цинічна, настільки непрофесійно до цього підходить. Ми маємо повно країн і маємо досвід Кореї, досвід Німеччини, досвід Англії, Італії, Іспанії. Тобто за цей час, тобто до нас коронавірус офіційно зайшов на місяць пізніше, ніж до Італії. Тобто ми за цей час могли вивчити досвід тих країн, де це вже почалося, і вибрати для нас потрібний досвід. Ми могли ізолювати людей, які входять в ту групу ризику, могли дати можливість працювати тим, хто може працювати, але натомість чітко мали би бути норми, тобто, як говорив Тарас Теофілович, тобто перед ефіром я спілкувався, тобто по троє автобус і так далі. Тобто певні моменти, щоб люди могли добиратися на роботу, але, скажімо, з певними умовами, які би мали під над собою якісь певні кримінальні чи адміністративні штрафи. Зрозуміло, хочу запитати, які кроки зробили обласні депутати, аби полегшити життя людей? Ну, обласні депутати, я людей. Знаю, у нас було засідання позачергової бюджетної комісії, я знаю, що з фонду фінансування виділено 2 мільйони гривень на забезпечення фінансування придбання медичних препаратів, які необхідні були на той момент, поки уряд розробляв, що ж поставити по областях, які медичні препарати. Це я знаю. Я знаю, що депутати працюють на своїх округах, хто закріплені, хто чим може акумулює, залучає, знову ж таки, волонтери, як в 2013-2014 році витягнули цю ситуацію, так підняли і підтримали армію, зараз знову все базується знову на громадянському суспільстві. Так само я знаю, що от мої колеги і Святослав, і я, знаю дуже багатьох інших колег в Косівському районі, в Долинському. Депутати, чим можуть, вони не ховаються від людей. Є певна річ, що ті, хто ховається, але більшість, я знаю, займається, спілкуються, в амбулаторіях бувають, в лікарнях, питають, які потреби, збирають довкола себе людей, акумулюють кошти і придбувають ці медичні необхідні станом на сьогоднішній день препарати та обладнання. Я прозвітую за себе суто. Бачите, тиждень карантину вже було в Богородчанському районі, влада місцева, і це і мер, і так далі, нічого не зробили за цілий тиждень. І коли я побачив, що відбувається паніка, я просто перерахував сімейних коштів 20 тисяч гривень на лікарню, щоб вони могли закупити хоча б костюми захисту, маски. А після цього вже почали всі піаритись. Коли зрозуміли, що це дає піар, підтримку людей, то всі на цьому масово почали піарити. За тиждень нічого не було зроблено. Тобто я бачу, наскільки провалено абсолютно управлінські ці всі рішення, які дуже прості, які могли би забезпечити і унеможливити певну небезпеку, наскільки були провалені, і тільки, вибачте, такий копняк в задницю заставляє їх працювати. Оце дуже сумно, тому що тільки, ну, якщо ми будемо так далі рухатись, ну, вибачте, не може ця місцева влада на всьому наживатись. Друзі, треба в складні моменти треба робити, приймати складні і швидкі рішення. А тут навіть прості рішення є треба. Є в нас ще телефонний дзвоник. Слухаємо вас, доброго вечора. Доброго вечора. Добрий вечір. Добрий вечір. Прошу. Добрий вечір, студія. Добрий вечір, гості. Шановні так наші депутати. Вас послухати, ви взагалі, вам ще треба тільки корону зверху поставити, і ви ідеальні депутати.
міський голова нічого не робить, правда? Автобуси довозять від обласної лікарні, я живу біля обласної, людей відвозять, по районах розвозять. Скажіть, ви взяли один депутат, хтось з вас взяв машину і відвіз медика додому чи з дому на роботу? Скажіть мені, будь ласка, ви йшли на вибори, ви що сказали людям? Дякую. А ви тепер розказуєте, що по 20 тисяч ви роздаєте, такі дуже добрі, туди-сюди, розумієте, ну все, це пусте, правильно? Ви це не хочете слухати, правда? Спасибі, прошу. Якщо дозволите, відповім. Ну, не хочу реагувати на слова критики, бо людина не представилася і не знає, що ми робимо. Друге, ви жодного разу нам не задали питання по міському голові, поки що ми говорили про ситуацію в державі і що робить область. А кожен з нас робить те, що може. Я прийшов, до речі, на ефір, щоб не розказувати, що я роблю, кого довожу, куди привожу і що передаю. Це є моє своє особисте зобов'язання, яке не передбачено депутатським. Кожен має починати з себе і кожен має робити сам для своїх громадян. Звітувати ми всі будемо перед одним, перед Богом. Я в мене немає власного автомобіля, і я ці гроші міг потратити на те, щоб купити автомобіль. Тобто, якщо я зробив неправильно, хай зробить шановний глядач більше, хай дасть 25 тисяч, приб'є цю суму. Це буде правильний приклад, або закупить захисні щитки для медиків, або будь-які інші потрібні речі. Ну треба цікавитись. Якщо глядач, от тут якраз оця ключова помилка, про яку говорив Тарас Теофілович. Ми не цікавимося політиками, не цікавимося. Це яскраву картинку, наприклад, була яскрава картинка Зеленський, і за неї голосуємо. Якщо б глядачі цікавились депутатами, а може справді є корона, а раптом є, тобто не всі одинакові, друзі. Я не хочу належати до тих, хто займається відкатами, я не хочу належати до тих, хто грабує нашу державу. У мене інші пріоритети і цінності в житті. Тому я до себе їх не відношу. Я готовий пройти поліграф будь-яким іншим депутатом, щоб це довести. Це дуже все просто. Тому що в мене інша мета і зовсім інші життєві пріоритети. Зараз вже зачепили телеглядач тему, то коротенько проаналізуємо дії влади на центральному рівні, місцевому, обласному. Дивіться, якщо говорити про це, ми вже не починали з цього. Так. На центральному рівні однозначно і кожен глядач це зробив висновки неправильно. Чому? Тому що, дивіться, 8 годин літає літак, і ми не можемо його посадити. Потім ми їх закриваємо разом з міністром охорони здоров'я на карантин. Потім міністр виходить. Вже не міністр. Так, вже не міністр, а президент вручає рожевого медведика, розумієте? Тобто все добре, людей заспокоюють таким чином, що в нас все добре, а потім через два тижні починається така дурна, вибачте мене, ситуація в державі, паніка, психоз, нагнітання ситуації замість кардинально радикальних, прямих і професійних дій. Це на державному рівні. На обласному рівні в мене таке враження, що влади не чути. Єдине тільки от чути було на депутатській комісії, коли і Олександр Максимович Сич, і депутати задали питання, а чого ж в розподілі приладів та обладнання відсутня Івано-Франківська область? Тоді, коли написали, що 1100 масок мали дати на Івано-Франківську область, де 1 300 000 населення, вибачте мене. Поки депутати не задали це питання, ми не розповсюдили в засобах масової інформації, не було реагування. На місцевому рівні я так бачив, що взяв на себе весь удар міський голова. Чому? Тому що він приймає рішення, і всі і підкорюються, і їх виконують. Значить, я так розумію, всі решта бояться приймати рішення. Чому? Тому що треба буде нести відповідальність. Чи правильно робить голова? Ну, час покаже. Але я так бачу, що він один приймає рішення. Не боїться. Він має, чому? Тому що він має мандат довіри від громади. І він мусить робити дії. А інші органи, я мовчу, не видно. Прошу. Дивіться, ми коли повертали людей з Ухані, ми їх ізолювали, а потім ми запустили в країну 200 тисяч людей, які неконтрольовано роз'їхались по всій державі. Тут Зеленський зробив заяву, повертаєтесь в Україну. А де гарантія, що вони ізолювалися? Ніхто не стежив і не контролював цей процес. Ми просто запустили вірус свідомо, чи це бездіяльність, чи це тупість влади. Я не можу підібрати слово, але ми запустили 200 тисяч людей в країну, і вони неконтрольовано розійшлися. Тобто за ними мали би контролювати, вони б мали бути всі на самоізоляції і так далі. І ми б тоді не мали таких поширень вірусу. Тобто це ключова помилка влади, коли показово Ухань, там де 40 людей, і 200 тисяч, які роз'їжджаються по всій державі. Це перший момент. Другий момент, я би хотів все-таки виділити позитив. Справді, міський голова Івано-Франківська працює. Я би ще міг навести приклад брошнєвої осади. Наш колега депутат обласної ради, водночас голова ОТГ, заставив роздавати депутатів, які закріплені за округами, маски. Тобто є позитивні приклади. Але є негативні приклади, коли люди в погоні за якоюсь піаром і так далі забувають, що треба робити прості і правильні речі. Тому в Борщанському районі підготовка була провалена. Зараз ми наздоганяємо цей процес.
І хочу запитати таке питання на зустрічі з олігархами. Зеленський ще 16 березня, так би мовити, поділив регіони, закріпив людей, олігархів, які мають їм допомагати. За Прикарпаттям Ренат Ахметов. Чи відчутна якась допомога, якась є співпраця? Ну, я єдине, що коли в нас проходив цей турнір щодо спортивної ходьби, я бачив, що стояла автомобіль швидкої допомоги, де написано «Фонд Рената Ахметова». Більше я не відчув, і з ким я спілкуюся, я цього не побачив. Хоча, якщо брати за цей вчинок, треба зрозуміти, а що в нас уже державної влади нема, а виконавчої влади на місцях немає, а правоохоронних органів і Державної служби надзвичайних ситуацій немає, а санітарної служби немає, що треба аж долучати бізнесменів, щоб вони ким були? Координаторами, кураторами. І ми це вже з вами побачили, що відбулось в Харківській області. Ми побачили, що відбулось в Херсоні, що не сприймають, бо там Новинського закріпили. Розумієте? Тобто іде якесь роздвоєння в нас, феодали, князі. Я не можу зрозуміти, як це делегувати повноваження координаторам. Чого? На підставі чого? З якими повноваженнями? Тобто питань дуже багато, і розумієте, я вважаю, що це в цей час не зовсім правильно. Хоча всіх треба об'єднувати, будь ласка, нехай об'єднуються, це благодійні організації, допомагайте. Але бути координаторами, закріпленими на державному рівні президентом, це щось ноу-хау якесь. Ну, ми повторюємо те, що вже було. Зеленський йде слідом за Петром Порошенком. Це вже було. У 2014 році вже закріплювали олігархів за регіоном. І до чого воно призвело? Ви пам'ятаєте, того, що Коломойський почав воювати з Порошенком, Пінчук і так далі, тобто перетворилися в ці війни олігархів. І ми сьогодні їх знову узаконюємо черговий раз. І вони, повірте, що вони сьогодні, може, і допоможуть, а вже післязавтра, коли не буде біди, вони почнуть за цю свою допомогу вимагати значно більше. Якщо б було бажання професійно створювати органи, професійно створювати, наш була ідея ліфта, яку вони абсолютно споплюжили і своїх ставників ставили під маскою якогось начебто ліфта. Якщо б це все було зроблено так, як обіцяли, то не треба було ніяких олігархів. Система би працювала, і система працювала би на випередження. Тому що будь-який орган влади має працювати на випередження, упередження проблеми, а не на її ліквідацію. Є в нас ще телефонний дзвоник. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Доброго вечора. Прошу. Я хочу зробити таке зауваження. Тому попередньому дозвонювачу, я постійно дивлюся вашу програму, так. Хочу йому сказати, щоб він не був такою, м'яко кажучи, тупою істеричкою. Знаєте, є такі речі в житті, її треба розуміти, що інакше не буде, як говорять фізики. Це невідворотній процес. Ви правильно йому сказали, що треба самому щось робити. Я хочу вам задати інше питання. От як ви думаєте, хочу вас почути зараз вашу особисту, так би сказати, суб'єктивну точку зору. От карантин до 24 квітня, так? А як ви думаєте, чи не здається вам, що після 24 квітня, незважаючи на ту ситуацію, яка буде, чи вона погіршиться, чи покращиться, треба по-любому це відміняти, тому що треба жити далі, розумієте? Треба поля засівати, треба жити, і тому що інакше почнеться якийсь хаос, почнеться голод, може початись голод, розумієте? І це, я думаю, що треба звертатись до влади, хай люди вибачають. Кому суджено, тому суджено. А життя продовжується, треба жити далі. Треба працювати. Дякую. Прошу. Ну, дивіться, дякую за запитання, дуже хороше, бо я якраз хотів цю тему розкрити. Коронавірус і карантин, і епідемія, введення надзвичайної ситуації – це те, що зараз, і воно спровокувало позавчора. А нам треба дивитися, що буде завтра, і що буде через місяць. І правильно наш глядач каже, а чим годувати людей, а чим годувати сім'ю. Я, на жаль, зараз не бачу тих поступових кроків або прагматичних кроків, які би вводило керівництво держави, виконавча гілка влади, що робити за цей період часу. Як нам зараз підняти знову малий середній бізнес? Як компенсувати заробітні плати, то, що казав Святослав? А скільки у нас зараз безробітних? Кажуть, 400-500 тисяч. Я вважаю, що більше мільйона. Чому? Тому що не всі з'явилися і сказали, і закрили бізнес. Це ж не просто так, ніхто не говорить. А друге, дійсно, посівна починається. Не можна працювати, не можна в поле виходити, не можна в парк виходити. А хто буде здійснювати посівну кампанію? А що ж тоді осінню збирати, який врожай? І це тільки маленька частинка того, про що ми говоримо. Є дуже багато інших питань. Розумієте, я вже не говорю про те, що, вибачте, я один в сесійному залі виступав про ту стратегію, яку прийняли, вибачте, нашу, да, розвитку 21-27 років. Так там один з пріоритетів стоїть – охорона здоров'я, людина. І знаєте, що там написано? Оптимізація лікувальних закладів. Тобто в стратегії передбачено, що їх треба було зменшувати. І то, що ми бачимо, з вчорашнього дня у нас мали закрити туберкульозні пульмонологічні диспансери.
А тепер ситуація покаже зовсім інше. А в тій стратегії навіть не показано, як буде розвиватися сільське господарство. А прийняли закон про ринок землі. А в тій ситуації не показано, які ж нові професії мають бути. У нас зараз криза. В мене є чітко виважена думка, що зараз є кризис управлінської влади, стратегічно мислячи і реагуючи на ті виклики, які стоять перед суспільством сьогодні. Ну, я хочу перш за все подякувати за свідомість телеглядача. І насправді, ви всі так стратегічно мислили, як шановний телеглядач, ви б не мали цієї ситуації. Я перед цим говорив, що коли карантин вводиться, то треба вводити розумно. Тобто треба так його вводити, щоб потім не рятувати людей з іншої небезпеки. Тому що питання, скільки людей помре від коронавірусу, а скільки людей помре від або голоду, вибачте, або від суїцидів, тому що не просто не зможуть знайти роботу і забезпечити сім'ю. Скільки в нас сімей розпадається? Ми вже бачимо сьогодні, що в нас росте кількість жорстокості на дому, тобто скільки викликів поліції. Тобто це все, ці всі явища, вони є це прогнозовані. Тобто це є все наслідки, це все є прогнозовано. Ми не живемо, вибачте, в якомусь 18-17 столітті, де немає жодної науки, де немає нічого і де король приймає одноосібне рішення. Тобто сьогодні все. От подивіться на Німеччину. Німеччина працює. Подивіться на Нью-Йорк, де новий епіцентр коронавірусу. Там не введений надзвичайний стан. Тобто так, там є обмежені заходи, але бізнес не зупинили. Тобто Дональд Трамп розуміє, що Америка, якщо зупинить бізнес, вона не перестане бути Америкою. Тобто якщо ми щось робимо, ми маємо розуміти, що буде завтра, післязавтра і так далі. Тобто не можна жити сьогоднішнім днем, як живе Україна вже 28 років. Які кроки мали би зробити на місцевому рівні, на вашу думку? На місцевому рівні, ну, дивіться, треба виходити знову ж таки, щоб ми не виглядали популістами з вами в студії. Ми можемо багато що розказати, це ж зараз не вибори, як деякі що там. Що залежить від місцевої влади? О, треба виходити з того інструментарію, який є у місцевої влади. Місцева влада, на жаль, дуже обмежена в тому інструментарії, а тим більше депутати Верховної Ради хотіли обмежити їх, забрали фонд соціального розвитку, забрали фонд ДФРР за фінансування, забрали, ще хотіли акцизи забрати, а ще й звільнили від сплати ЄСВ, звільнили від сплати земельного податку. Мені здається, що со станом на сьогоднішній день місцеву владу заганяють, як кажуть, під стіл, щоб вона була ручна і щоб вона знову з бесагами їздила до Києва. На жаль, така ситуація. Бо інструментарій, крім прийняття вольових рішень на ті комунальні підприємства, які впливають, чи міський голова, чи голова ОТГ, чи голова райдержадміністрації, інших немає. Треба дати інструменти. Якщо у вас є інструмент, ви не можете щось робити. На жаль, я би хотів порадити, щоб більше ми, знаєте, вели роз'яснювальну роботу. Тобто це має бути комунікація про те, як пережити цей час, звертатись до свідомості людей. Мені сподобалось, як об'єднались наші церкви, як вони звертаються до людей з розумінням, що так це і лихо, так воно не тільки в Івано-Франківській області, воно і в всьому світі, але ми маємо бути свідомі і самоконтролювати себе. Дивитись довкола, думати над своїм життям. Ми маємо вийти звідси зовсім іншими, і ми вийдемо іншими. Все поміняється в світі, поміняється як точка зору розвитку бізнесу, промисловість, взаємозв'язки між державами. Вже Євросоюз закриває один від одного границі. Ми будемо іншими, ми маємо бути готовими. Це знову вікно можливостей для держави Україна, а тим більше для Івано-Франківської області. Прошу. Дивіться, що ми вже робимо. Тобто ми сьогодні маємо все зробити для того, щоб медик відчував себе захищеним. Бо сьогодні від медика залежить наше здоров'я, здоров'я телеглядачів. То якщо медик сьогодні не буде захищений, ну тоді гріш нам всім ціна. Тобто ми маємо буквально до цього там кінця тижня все зробити, щоб у всіх були захисні костюми, маски, дезінфектори і так далі. Якщо ми цього не зможемо зробити, то це просто оцінка нам, і тут дуже погана оцінка. Наше буквально кілька хвилин ефіру. Останній телефонний дзвінок. Слухаємо вас. Доброго вечора. Прошу, доброго вечора. Доброго вечора. Алло, доброго вечора. Добрий вечір, прошу. Скажіть, будь ласка, це називає запитання від Кам'янського району. От ми чуємо, бо якраз передача дивиться, вже спустили в обласних депутатів, у Франківськ, місто, міста. Чому не звертають увагу на сільську місцевість, на сільські на районні установи, що твориться у районних лікарнях, наприклад, сільські лікарні, що твориться, там нічого немає, ніяких засобів, не хватає. Люди топчуться без масок, без нічого немає закупити. Раз, другий раз. Кажуть, що тут має бути взаєморозуміння. Дивіться, хіба в наш час найсильніша проблема в тому, що посилають в Чесменецькому районі, по всіх селах посилають людям, тим нещасним пенсіонерам, за транспортування газу, а вони бідні беруть стуляться тих пару копійок і несуть на послугу, бояться, будуть подавати в суд. А хіба нам ще треба більшого суду, ми маємо тепер суд?
Тож комуністи, люди, якось зверніть увагу на це, комуністи, плачем до людей, та люди вже, розумієте, це просто неможливо дивитися на це все. Дякуємо. Дякуємо вам. Дякуємо. Ми вас почули. Прошу. Дякую за питання. Перш за все, дійсно, ми маємо бути людяними. Підтримуючи слова Святослава, ми дійсно маємо переорієнтуватись, бо на першому місці в нас має бути культура, освіта, здоров'я. Медицина зараз показала, який в нас є насправді стан речей. Я не знаю, який же, що має стати, щоб показати, що в нас в освіті робиться в культурі. В той же час хочу сказати по районам. Я от був в Рожнятівському районі, де так заїжджаю в амбулаторії, заїжджаю в сільські ради, спілкуюсь з людьми. Дійсно, в них немає нічого. Ми привозили, передавали їм і засоби захисту, і зараз далі передаємо. Ну, але це знову ж таки питання до органів влади. Якщо вони це мають, вони мають передавати. А якщо вони не мають, чи вони сказали наверх. Тобто, виходить, в Україну президент каже, залетіло 10 ПРЛ текстів, а через годину аеропорт показують, заїхало 250 тисяч. А ще через годину показують, що СБУ займається, чи вони не фальсифіковані. Розумієте? Тобто нонсенс. І людина дійсно перебуває в стані хаосу. Вона бачить одне, потім бачить друге, потім бачить третє. Четверте вона не може вийти на вулицю, не знає, як завтра заробити гроші, а що їсти. Виявляєте, що відбувається в людині в голові? Тому я кажу, треба вселяти спокій, але спокій має бути підтверджений правильними, конкретними справами. І вони мають бути виважені, щоб людина їх розуміла. Прошу, буквально хвилинка. Я цей період сприймаю по-філософськи, як про оцінку всього, що було в Україні. Ми бачимо оцінку тих людей, яких ми обирали, ми бачимо оцінку центральної влади. Тобто ми можемо зараз собі дати звіт. Тому що цей звіт, дуже від нього багато залежить, якщо ми його зробимо, звичайно, ми можемо його не зробити. Що ми будемо робити післязавтра, коли ми вийдемо з коронавірусу, і треба буде відновлювати економіку, відновлювати господарку і так далі. Тобто, а ми будемо входити в виборчий процес створення об'єднаних територіальних громад, де чиста господарка. Оце мало би бути такий аналіз і такий лакмусовий папірець для людини, щоб вона побачила, наскільки сьогодні ефективна та чи інша влада, і на що треба орієнтуватись. Тобто, я би просив людей, щоб ми по-любому з цього якось вийдемо. Ми до цього докладаємо, по крайній мірі, зусиль. А я би хотів, щоб телеглядачів теж мали певний оптиміст, і цей оптиміст спрямували в аналіз. Треба думати, аналізувати і чітко розуміти, що ви хочете отримати від свого вибору. Панове, я вам дякую за цікаву розмову, цікаві відповіді. Залишайтеся з Галичиною, бережіть себе. Україна починається з тебе.